Hello everyone! Hello my dear fifth graders! Ну що ж, настав час попрацювати за зошитом до підручника Full Blast Plus англійська мова 5 клас. Відео за нашим зошитом будуть виходити десь приблизно на місяць, десь 12-15 відео. Ну, тобто, як скільки у вас років на місяць з англійської мови, так ми будемо і відео випускати. Отже, контент, і переходимо до Hello! Попрацюємо зараз з цим розділом Hello на сторінках 4, 5, 6 та 7 нашого підручника, хотіла сказати, нашого зошита. Це ми займатимемося з вами зараз повторенням. Так само, як ми робили повторення, виконували вправи на повторення за нашим підручником. Окей, перша вправа зовсім простенька. Complete with capital or lowercase letters. Доповніть великими літерами та маленькими. Lowercase – це, ну, як small letters, маленька літера. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Отже, ми завершили вправу з доповненням великих літер. Ну, а тепер маленькі. Так. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Great! Well done! Task B. Look at the picture and write as in the example. Погляньмо на малюнок зараз і напишемо, як у прикладі. Нам потрібно написати числівник та іменник у множині чи в однині, в залежності від того, скільки їх тут. So, one desk – одна парта. Так, чого у нас двоє? Так, two sharpeners – дві точилки у нас. Two sharpeners. Так, three school bags – три портфелі. Three school bags. Окей, four pencil cases. Чотири пенали. Four pencil cases. Чотири пенали. Next, rubbers. Five rubbers. Five rubbers. П'ять гумок. One, two, three, four, five. Так, чого у нас шість тепер? Six. One, two, three, four, five, six. Six chairs. Шість стільців. Окей, seven oranges. Бачу, що сім апельсинчиків. Так у нас помаранчів. So, seven oranges. Так, eight pencils. Я вже порахувала. Eight pencils. Вісім олівців. Nine pens. Дев'ять ручок. Так, and ten rulers виходить. Лінійок десять. And ten rulers. Ну, така робота має викликати дуже велику концентрацію, так? Уваги. Окей, well done. Task C. Complete the blanks. Необхідно тепер доповнити пропуски. І так, у нас прописом є написані числівники, а є лише цифрами. Отже, треба доповнити. Наприклад, 22, 22 написано. 46 нам треба написати пропусом. Як воно пишеться? 46. Окей. 17 просто написати цифрами. 11 прописом. 98.
50, 50, прописом 50. 61, 61. 35, 35. 35. Може все зробити навпаки. Доповнити, так? Great, well done. Я сподіваюся, що з цією вправою ви би самостійно впоралися. Task D. Match. Поєднай. So, what's your name? На це питання нам дає відповідь D. I'm Harry. What's your phone number? Номер телефону. C. It's 020-4-7-8-8-9-1-2. Next. How old are you? Скільки тобі років? Відповідь E. I'm 12. How do you spell your first name? Як ви спелінгуєте? Розкажіть по літерах так своє перше ім'я. A. Maria. M-A-R-I-A. How do you spell your surname? Your surname це G. So, Smithson. What color is this? Якого це кольору? B. Blue. Can you repeat that, please? Yes, of course. Чи можете ви повторити? Так, звичайно. Отже, ми повторили такі з вами найпростіші зараз ситуативні діалоги. Питання-відповідь. Task E. Complete with the sentences A to F. Необхідно підписати дані малюнки відповідно реченнями. І так. Перше. One. Look at the board. Погляньте на дошку. Окей. Так. Two. Номер два. Sit down, please. Сідайте, будь ласка. Sit down, please. Так. Number three. A. Talk in pairs. Попрацюйте в парах. Поговоріть в парах, так? Talk in pairs. Це прохання вчителя до своїх учнів. Попрацюємо в парах. Four. E. Don't close your book. Не закривайте свій підручник. Don't close your book. Не закривайте підручник. Five. B. I don't understand. Я не розумію. I don't understand. I don't understand. Окей. І останнє, шосте. D. Read the text. Прочитайте текст. Це такі основні формат розмови, так, на уроці, який може бути. Read the text. Окей, great. So, look at the board. Sit down, please. Talk in pairs. Don't close your book. I don't understand. And read the text. Так, переходимо на сторінку шосту. Працюємо з family tree, сімейним деревом. Complete Emmy's family tree with the words in the box. Доповніть, будь ласка, сімейне дерево Emmy. Це дуже легко зробити. У нас же є grandparents, у нас же є дідусь і бабуся, є grandmother, допишемо тепер grandfather сюди. Grandfather. Окей. Потім у нас іде father, mother, а разом вони parents, а разом вони батьки. Потім ідуть brother, Emmy, and sister. Ось і все, що треба було зробити з цією вправою. В принципі, також все зрозуміло. Доповнили назвами наших персонажів, так? Ким вони являються один одному. Вправа G. Look at the pictures and complete the questions with this or that. Погляньте на малюнки і доповніть питання словами this та that. Це вказівні займенники. Нагадую, this – це якщо один предмет знаходиться поруч з нами, that – якщо подалі від нас, далеко від нас. Then answer the questions as in the example. А потім дайте відповіді на питання, як у прикладі. What's this? Що це? It's a book. Це книга. Okay. What's that?
Чому that? Та тому, що далеко знаходиться наше відерце, наш кошик, куди ми сміття викидаємо. So, it's a bin. Не забувайте також іще про артикль. What's that? Знову ж таки, що то? Тому що на відстані від нас знаходиться комп'ютер. So, it's a computer. Це комп'ютер. What's this? Що це? Запитує хлопчик. Чому він говорить this? Та тому що яблуко у нього в руках. It's an apple. It's an apple. What's this? Що це? Знову ж таки, в руках знаходиться парасоля. It's an umbrella. Це парасоля. Не забувайте, що якщо у нас іменник починається з голосного звуку, то тоді у нас артикль N. So, what's that? Що то? На відстані від нас знаходиться предмет в однині. It's a door. Це двері. Great. Well done. На уроці ми дуже ретельно цю тему проходили, змістовно, тому зараз ми просто її з вами повторили. Task H and I, page 7. So, H, find 5 countries and 5 nationalities in the grid. У табличці знайдіть 5 країн та 5 національностей. Then write them under the correct heading. А потім запишіть їх під правильним заголовком. Країни і національності. Окей, ну давайте будемо з вами знаходити. Окей, так, ну бачу слово Australian. Це у нас австралієць, це у нас національність буде. Далі, American, це також у нас національність. American. Так, далі, Australia. Australia, це Австралія, це буде country у нас, країна. So, UK. Об'єднане Королівство Великобританії. Канада. Канада. Вибачте, що нерівно, можливо, щось обводжу. Canadian. Ну, це, відповідно, вже національність. Так, Irish. Національність. Так, ірландець, так. British. Британець. Ну, це житель UK. Окей. Так, ага, і ось Ireland. Бачу, що є у нас же ж. Irish, отже, має бути Ireland. І так, скільки ми з вами чого знайшли? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще щось одне має бути. USA, бачу. Ми ж американ знайшли, а американець, а країну не знайшли. Ну, а тепер давайте напишемо. І так, countries. Я напишу, якщо можна, через кому. А ви пишіть кожна країна на окремому рядочку. Домовились? І так, countries – це Canada, Канада. Ну, добре, я ось так зроблю стопчик. UK – Об'єднане Королівство Великобританії. USA – США. Ireland – Ірландія, Австралія, Австралія. Окей, це у нас countries, країни. Окей, and now nationalities, національності. Australian, австралієць. Irish, ірландець. Canadian, канадець. American – американець, British – британець. British – британець. Great, well done. Отже, ми знайшли з вами і countries, і країни, і nationalities, і національності. And finally, task I – look and write the colors. Все, що треба зробити, це написати назви кольорів. So, one – it's red – червоний. Two – blue – синій. Three – purple, бузковий. Four, brown, коричневий. Brown, white, білий. So, шостий у нас orange, помаранчевий. Orange,
7. Green – зелений. Yellow – жовтий. 9. Black. Gray – сірий. Ой, I'm sorry. Зайву літеру написала. Gray – сірий. Так, and pink – рожевий. That's all. Я гадаю, що ви з таким завданням також самостійно впоралися. Це дуже легко. Окей, so that's all for today. Сьогодні на занятті ми з вами розпочали відеоогляд зошита робочого за підручником Full Blast Plus 5 клас. На наступній нашій такій ламповій зустрічі почнемо з вами огляд уроку номер 1, 1A, Where are you from? Працюватимемо з вами на сторінках 8 і 9 нашого робочого зошита. Чекаю вас з нетерпінням на уроці. Goodbye, good luck!